Минулого тижня я відвідала Дніпровську водопровідну станцію і дізналася, що вода, яку постачають до наших труб... Тож вашу воду дійсно можна пити? Да, нашу воду дійсно можна пити. Дійсно, ніякого запаху, хвору не відчуваю. І на смак. Звичайно, собі нормальна водичка. Але чи така ж чиста вода тече з наших кранів? Та що нам продають, я вирішила розібратись. Для перевірки води я обрала один з найстаріших районів Києва – Подільський. І, звісно, я вирішила перевірити воду на лівому березі Києва. Для цього обрала Дарницький район. Крім того, мені стало цікаво перевірити воду від відомого виробника. Адже в інтернеті я побачила таке фото. І не могла оминути воду на розлив у МАФах. І тепер всю цю воду я віднесу на аналізи до лабораторії. Доброго дня. Принесла вам водичку на пробу. Залишилось тільки дочекатись результатів. І ось він, момент істини. Вода, яка відбрана на Подолі, предпочтительно все-таки очистка цієї води, тому що содержання железа, окисляємость цієї води, цветность этой воды все-таки превышена, хотя и не намного. Что касается воды с левого берега, содержание и железа, и марганца, и окисляемость этой воды ниже нормы, то есть укладывается в нормативное значение. И тем не менее, лучше, конечно, эту воду все-таки очищать. А що ж з питною водою, яку так активно рекламують та гарантують, що вона чиста? Що стосується води під номером 3 і 4, тобто води на розлив, води питьової, її можна пити прямо в тому виді, в якому вона виходить. Звісно ж, видно, що ця вода проходить определену очистку. Тож, на щастя та на диво, вода, яку я відібрала на аналізи, майже на 100% придатна для споживання. Але звідки ж тоді беруться такі випадки? Вода уже даже не рыжая, запах соответствующий. Что с этим делать? Вода грязная и со следами ржавчины. Что касается труб, по которым вода течет потребителю. Естественно, качество труб в нашем городе уже известно, что эти все трубы очень старые. И, естественно, качество воды ухудшается, когда она течет по этим трубам, поскольку это может быть повышение и содержания железа, и содержания органики. Тож, аби пити справді безпечну та чисту воду, навіть з-під крану, потрібно її додатково очищати.